Майстерність приготування та віртуозність презентації страв демонструє знаний бренд-шеф одного із готельно-ресторанних комплексів Закарпаття Василь Цап. Перед нами сухий лід і якась концентрована водичка. Можна використовувати там запах лаванди, розмарину, тім'яну, ці, що гарно підходять травки до м'яса. Так, розпускаємо, можна вимкнути світло, будь ласка, так буде ефектніше. Так, ми запускаємо дим. І потім відбувається сам процес фломбування. Тобто у нас є односолодовий віскі, який дуже гарно підходить до м'яса. І фломбуємо. Можемо для ефекту додати. Майстер-клас від професіонала – родзинка святкування Дня працівників харчової промисловості в Ужгородському торговельно-економічному коледжі. Професія кухаря і все, що з цим зв'язано, якби завжди заключається в тому, щоб нагодувати людей. Якби, так? Це безкінечно. Вони, ну, якби можемо в цій сфері можемо розвиватися, якщо ти віддано і відносишся до неї, так, і любиш свою справу і робиш те, що тобі подобається. Як тоді можна досягти великого успіху? Без любові, без відданості туди, ну, нічого такого. Можна це все зробити, але це буде зовсім по-іншому. А так, якщо ти там живеш у цій професії, десь бачиш її з середини, тоді це все виходить. На таких засадах і навчають та виховують нове покоління фахівців у коледжі. Свої вміння і навички також демонструють студенти. Ось тут кипить робота з художньої ліпки вареників. Це робиться з любов'ю. Так. З душею та з любов'ю. Чому вони у вас такі зелененькі? Трошки розкажіть. Тому що ми до тіста додавали шпинат. І, ну, вийшов зелений кольор. Це що, трошки смачніше, чи ви хотіли здивувати, для чого? Ну, здивувати. Там нічого, ну, смак дуже сильно він не міняється. У рамках івенту також майстер-класи з карвінгу, фламбування, тематичне сервування козацького столу, гастротренди та приготування коктейлів. От студент Андрій Субота саме порається над безалкогольним мохіто. Насипаємо лід. Шейкер, наливаємо цукровий сироп, ставимо лимон, лайм і ще лід в шейкер. Додаємо м'яту, закриваємо і ще тиримо. З любов'ю зроблений і соломою. На свято запросили, крім студентів та викладачів, також абітурієнтів. Усе, що приготували для демонстрації, потім разом дегустували. Це в нас проводяться такі тематичні тижні циклових комісій. Цьому році ми його, скажімо так, присвятили до Дня технології, щоб мотивувати наших студентів до навчання, щоб показати їм майбутній кар'єрний зріст, який можливий. Ну, а особливо в цьому навчальному році це актуально в нашому закладі. Чому? Тому що ми відкрили нову освітню професійну програму «Технологія та організація ресторанного бізнесу». Ми йшли до цієї освітньої програми, вивчали ринок праці. Серед гостей свята – партнер закладу зі Словаччини Іван Гіряк. Аби продовжити співпрацю, підписують меморандум. Потиснути один одного в руки. Сподіваємося на тривалу результативну співпрацю. Фактично, це пролонгація багаторічної співпраці у гастро- та готельній сферах України і Словаччини. Наші словацькі партнери – завдяки яким наші студенти проходять в рамках академічної мобільності практику в Словацькій Республіці на підприємствах готельного та ресторанного бізнесу. Унікальні можливості. І цілком це коригується із курсом нашої держави в Європейський Союз.
Ми допомагаємо практикуватися молоді на підприємствах готельного та ресторанного бізнесу не тільки в Україні, а й у Словаччині та Франції. Раді, що можемо допомогти у фаховому зростанні, а також у вивченні мов та навичок майстерності, аби бути краще пристосованим до життя. Нагадаємо, своє професійне свято працівники харчової промисловості відзначають третьої неділі жовтня. Цьогоріч вітають їх 20 числа.